Rivel – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва. Друзі, вітаю! 29 травня. Слава Україні! І так, друзі, недавно знімав ролик і говорив, що будемо дивитися, починати дивитися всі сім'ї на якість маток і при надобності їх бракувати. Сьогодні завершили перший ряд. І яку маємо картину? Дві матки, дві сім'ї, котрі потребують, скажімо так, втручання. В одній ми задавили матку, нам не сподобалась квоносія, так як якість розплода була незадовільна. Ця матка облітувалась самостійно із маточника, ту, яку треба міняти, маю на увазі. Вона, скоріш за все, мабуть, мала якісь увечі після обльоту, хоча візуально нічого не було замітно. Ну, розпліт не сподобався. Во-перше, на цей період, скільки вона вже в гнізді, його було доволі мало і доволі пестравати. Коротше, роздавили, викинули. Друга сім'я, котра потребує втручання, це сім'я, після обльоту матка не повернулася, ми дали плідну, поставили, через якийсь час звернули увагу, що вона почала сіяти, і от зараз прийшли дивитися, наскільки якісно. Ситуація така, залишки розплода печатного невеликого, маточники натягнуті, і вже був вишедший маточник, рідна матка. Знайшли неплідну, теж ліквідували, і будемо давати їм знову плідну. Це, виходить, із 35 сімей, дві сім'ї. Ну, грубо говоря, скільки? 8% чи скільки? Ну, неважливо, коротше. Без брака не буває, щоб ви просто розуміли. Чи якщо ви там купуєте матки, тим більше матки, скажімо так, свободного спарювання, скажімо так, взагалі користувацькі матки, в будь-якому випадку ви маєте собі, скажімо так, віддавати отчет, що в будь-якому випадку всі матки не зможуть бути однакові. В будь-якому випадку якусь не приймуть, якусь покалічать, якась буде дійсно бракова і тому подібне. І чи все нормально? Ну, по великому рахунку, я вважаю, що дуже багато факторів, які на це все впливають. І проаналізувати наперед це ніяк неможливо. Зараз якісь спеці почнуть мені розказувати, як потрібно, ну, буду відвертий, з практики прошлого року при купівлі доволі багато племінного матеріалу, так званого, браку було стільки, що просто мама не горі. А якщо, наприклад, от у себе тут маю з 35 сімей дві, які потребувало заміни, рахую, що якби такий був брак при матках, скажімо так, для дальнейшої репродукції, це був би шикарний результат. Так, якщо даєш за неї там, ну, не буде від 2000 гривень, чи там 2, чи 1,5, чи 5 тисяч гривень, так якраз для матки того року купляли. І якби, скажімо, навіть так, із 10 одну тільки треба було відбракувати, це був дуже гарний результат. Но при купівлі 10 ви відбракуєте, можете і 7 відбракувати. Так що, дуже так. Так що, такий от результат на сьогоднішній день. Для чого це взагалі знімаю? Бувають люди, котрі, замовляючи маток, питають такі, задають такі питання. Якість гарантуєш? От сьогодні якраз мав з людиною, замовляла велику кількість. І я от навіть не знав, як на такі питання відповідати, так як, ну, що можеш відповісти тій людині, котра тобі задає таке питання. Як можеш це гарантувати? Ну, тут взагалі не можеш ніяких гарантій давати, так як це така річ, котру, скажімо так, запоганити достатньо 2-3 секунд, 5 секунд. Це просто-напросто банально, отак на сонці роздивлятися кліточку, а як вона гарно виглядає, і підпарити її. Достатньо 10 секунд для того, щоб вона так підпарилася, що більше ніколи не дала ні одного яйця. Так що, друзі, якось так. Ну, як на мій погляд, мене такий процентаж задовільняє. Завтра почнемо третій і четвертий. Порядом будемо робити. При потребі зараз, як дивлюсь,
Якщо комусь потрібно, подливаю їм відразу корми, для того, щоб вже не хвилюватися, так як вже скоро не зайдемо в сім'ї, так як надобності не буде. В ті, де все в порядку, це вже тільки нехай стоять. І так як вони розширені на повні корпуса, в них дані і ще магазини, надобності там щось додати, якщо і буде, та ще не скоро. Так що лізти не будемо, та при надобності нагодували, та й все. Дуже багато задаєте такі саркастичні питання стосовно, де твій мед, скільки ти там цукру скормив і тому подібне. Друзі, якщо ви все ж таки хочете займатися чим-небудь, ви маєте розуміти, що при професійному якомусь, при професійній роботі є свої ізъяни, плюси, мінуси і тому подібне. Я буду відвертий. Так, у нас цукор йде на пасіці, так як при виводі бджоломаток, при обльоті нуклеусів, при такому скудному взятку, звісно, потрібно підгодовувати. Ну, буду відвертий. Краще в декотрих випадках краще періодично підготувати, нежели нуклеуси, а от воспіталки будуть заливатися при виводі маток. Так як чересчур, скажімо так, взятки в період виводу маток, на якість маток влияють так собі. Ну, не так собі, а, скажімо так, хуже, нежели це би було при, скажімо так, при неінтенсивно, як воно, при стабільному взятку якість би маток була краще, нежели це було б при головному медозбору, коли б вони там носили по 10 кілограм, чи по 5, по 6, ну це і так багато. Вони би заливалися, маточники заліпляли би, застраювали, і так що, якось так. Так що так, да, цукор йде. Скільки? Та хрен його знає. Іде. Ну, рахував, це стаття витрат, котра, ну, во-перших, ну, в нашому випадку вона оправдована. Так як нагодувавши, скажімо так, при потребі сім'ю. А, ну, чому, до чого я веду? По великому рахунку, от зараз, ну, все, деякі сім'ї готові, де не потребують більше втручань, все, нуклеусні ми порозширяли, скільки у нас ще було, 145-х оцих нуклеусних корпусок, поставили, питаємося поставити вся, де по три, але у нас не вистачає, треба буде піти та доляти на наступний тиждень. По великому рахунку все, ми їх залишаємо, як сім'ї, так і то. І навіть якщо ми зараз дали їм корм без надобності, ну, на основних сім'ях нам важливо, щоб магазинні корпуса були у нас запечатані, ми їх могли забрати і скласти в сотохранилище трішки пізніше, щоб вони не оттуда їли. А щоб вони краще от зараз. Є невеличкий взяток, кстати, на весах демонструється кожен день 400, 500, 600 грам плюс. Так що іде невеличкий взяток, ми догодували, вони його запечатали, при потребі забрали, все. Ми спокійні, що у нас є готові рамки, чекають наступного сезону та й все. Так і в основних сім'ях, так і в цих нуклеусних. У нас ці сімейки стоять на двох, матка сіє, а третя відділений ганемановською рішоткою. І якщо ми теж його там нагодуємо, вони його запечатують, ми будемо знати, що у нас кормовий вже готовий на зиму. Так що деколи краще загодовувати на тій пчолі, котра сидить без роботи, нежели потім та, котра виховує, рождається для дальнішої зимовки, а її знашувати, скажімо так, на переробку сиропу і тому подібне. Так що, в будь-якому випадку, різні є нюанси, просто треба, скажімо так, вибрати кращий для свого випадку. Комусь цей краще, комусь зовсім інакше. І, скажімо так, цей би варіант комусь зовсім би не підійшов. А ми, наприклад, насчет цього не паримося, так як знімати тут нам нічого, качати тут нам нічого, навіть якщо б от зараз був інтенсивний взяток, і вони там, ну тут все одно ми там, неважно, ну ці я б ніяк не качав, хоч би вони нанесли самої акації сюди, розумієте? Я б його і так не знімав, і так би його не качав. А якщо б, наприклад, його не було, я ніби тут пол корпуса нанесли майда. Та флаг його в руки. Я б його теж не доставав, не качав, так як ну, ми навіть не налаштовані на продажу великої кількості меду. Ми працюємо зовсім по-інакшому і для інакших цілей.
Так що, а якби вони наносили цього повний корпус зараз меду, я би був тільки радий, так як пішло б менше цукру на зиму. Та й все. Я би з того родів, але родів по-своєму. Так що, друзі, так. Різні роботи, різні шляхи досягнення, різні результати. Та й все. Головне, щоб в кінцевому ітогі був позитивний результат. Якщо він є, значить ви правильно рухаєтесь. Ось хтось мене дивиться і скаже, о, дурак, я би так ніколи не зробив. Не роби. І я не заставляю вас так, і навіть вам не раджу так робити. Мені по великому рахунку зовсім без різниці, як хто як робить. Ми взяли вести канал для того, щоб демонструвати, як ми робимо, демонструвати свій результат після цієї роботи. Якщо допускаємо помилки, щоб його озвучувати, їх озвучувати, щоб ви не ставали на ці граблі і тому подібне. Так що, якось так, трішки наводимо порядок на пасіці. Ну, коротше, хочу, щоб у мене було красиво. Придбав собі кое-яку річ. Якщо кого буде цікавити, задавайте, знімемо ролик, відповім. Хтось скаже, опять же, по сьому, що дурак, блядь, це ж дороге. Ну, воно не дешеве. Скаже, та, блядь, за ці гроші може було, не знаю, там 10 років нанімати людину раз в місяць косити. І він буде правий. Тільки при такій, скажімо так, роботі, раз в місяць косити, у мене було б на участку, де я живу, біля хати, біля дому, вон задній участок. Було би так. 2 дні покошено, красиво. Пак днів 10. Все зароснуто. І днів ще 15-20. Це вже була б трава по коліно. Ніякої красоти, це просто була б така, буряни би росли. А так, маємо гарний газончик. Красивий. Покошений постійно. І красота. Так що, друзі, якось так. Все. Тут додати більше нема чого. На цьому буду завершити. Слава Україні!